Тернопільщина фестивальна. В області затвердили перелік туристичних заходів на 2013 рік. На мешканців Тернопільщини та гостей цьогоріч чекатимуть туристичний фестиваль «Мандруємо замками Тернопілля», кулінарний фестиваль «Варених фест» у Збаражі, західноукраїнська туристична виставка в Тернополі, фестиваль Бережанського замку, міжобласний мистецько-краєзнавчий фестиваль «Братина» у Шумському районі, «Червоний фест» у селі Нирків Заліщуцького району, забави у Княжому місті в Теребовлі, «Коробфест» на хвилях Серету, «Дзвони Лемківщини», «Дзвони Лисоні», «Борщів» та ще ряд інших цікавих фестивалей. Багато різних заходів в нас заплановано, таких і в науковому стилі, і з громадськістю, і з туристичними операторами, де вони дають свої пропозиції, ми, звичайно, до них прислуховуємося, але ми заздалегідь виробили такий туристичний календар для того, щоб могли наші пересічні, чи наші громадяни, чи туристи з інших областей нашої України, чи з інших держав світу приїхати до нас і відвідати певні фестивалі. Знайти туристично-фестивальний календар Тернопільщини можна на сайті Управління з питань туризму Тернопільської облдержадміністрації. Цього року, каже Леся Середна, особливу увагу звертатимуть на організацію фестивалей на території середньовічних замків та фортець. Наразі найбільшою популярністю у туристів користуються відомі, найкраще збережені та ті об'єкти, що використовують під історико-архітектурні та історико-культурні заповідники. На Тернопільщині це замки у Збаражі, Вишнівці, Кременці, Бучачі. Ми хочемо якраз залучати тих туристів до нас, щоб вони не тільки приїхали, подивилися якийсь об'єкт туристичний, а щоб їм стало цікаво, щоб ми могли якраз показати то театралізоване шоу, яке дійсно воно відбувалося колись на теренах нашої області і на теренах того чи іншого регіону. Цього року туристичний сезон на Тернопільщині планують відкрити вже у березні.